Довічне ув'язнення за напад на поліцейського. Одеситу загрожує найвища міра покарання. Конфлікт між чоловіком та співробітником управління превентивної діяльності виник близько опівночі. Повертаючись додому, поліцейський побачив групу молодих людей, які голосно з'ясовували стосунки. За інформацією поліції, правоохоронець представився і зробив їм зауваження. У відповідь агресивно налаштований молодик вихопив ніж і вдарив поліцейського у груди, після чого вся компанія пішла геть. Правоохоронця госпіталізували з проникаючим пораненням грудної клітини. Протягом години учасників події було встановлено. Під час обшуку в квартирі підозрюваного вилучили із знаряддя злочину – ніж. На теперішній час, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України. Підозрюваний затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії. За посягання на життя працівника правоохоронного органу зловмисника загрожує покарання в вигляді позбавлення волі на срок від 9 до 15 років або довічне ув'язнення.